Головна подія цього року у сфері дизайну та архітектури відбулася у Києві. Всеукраїнський архітектурний конкурс «Інтер'єр року» зібрав під одним дахом усіх профільних фахівців, аби не тільки презентувати свою роботу, заручитися потрібними знайомствами та поділитися досвідом, але й позмагатися. Детальніше про подію у сюжеті наших кореспондентів. Лідери українського та світового ринку архітектури та дизайну зібрались у столиці. Тут і майстер-класи, і виставки робіт, і виступи від майже 50 іменитих спікерів. Мета конкурсу – не просто обрати найкращого дизайнера чи архітектора, а познайомити їх між собою та налагодити професійний контакт. У ставі мероприятия проходять два конкурси – «Інтер'єр года» і український конкурс урбаністики. Дуже цікаво в плані обміну опитом між різними компаніями, дизайнери, архітектори. Головний архітектор міста Києва Олександр Свистунов переконує, саме завдяки обміну досвідом можна втілити цікаві проєкти у життя. Конкурс – це і є такий плацдарм, який висвітлює все, що є актуальним на сьогодення, починаючи з паркінгів, ландшафтів, інтер'єрів, соціальних об'єктів. Завдяки таким конкурсам ми дійсно бачимо, що відбувається навколо нас і який потужний матеріал є у наших фахівців-архітекторів. Та й самі учасники конкурсу кажуть, беруть участь у заході, аби налагодити реальну співпрацю. Досить часто інвестори попросту шукають своїх дизайнерів, разом з якими втілять у життя свої ідеї. Ми хочемо поспілкуватися з архітекторами, з дизайнерами, підшукати під свої нові проекти, які компанія Lev Development планує розпочати в цьому році, і створити хороші комунікації, колаборації для того, щоб наші проекти були кращими. Олександр Островський також переконує, у конкуренції народжується хороший результат. Креативні індустрії потребують, щоб їх визначали, потребують змагальності, потребують спілкування. І такі події, вони дають величезний поштовх для розвитку і мотивацію всім архітекторам, дизайнерам, всіх, хто залучені в цю індустрію, в архітектуру і всі креативні індустрії. Як запевняють організатори заходу, основна мета конкурсу – популяризація українського дизайну, пошук нових імен у областях архітектури та визначення актуальних тенденцій. До складу журі цього року увійшли вітчизняні та зарубіжні архітектори і дизайнери. Це дуже гарний елемент в тренуванні уяви і професіоналізму. Тобто, коли є такий відкритий конкурс, це завжди мотивує на цю погляді, дає поштовх до розвитку. Мер столиці Віталій Кличко також підтримав захід. Каже, це майданчик для спілкування усіх профільних фахівців, плідна співпраця яких зможе покращити, зокрема, і столицю. Ми обираємо найкраще і робимо все для того, щоб ці ідеї були реалізовані в нашому місті і показувати, що місто змінюється і стає ще більш комфортним. Я бачу вже проєкти, які навіть їх презентували різні компанії, які навіть вже реалізовані. Дуже добре, що вони від проєкту вже прийшли в реальність, це перше. По-друге, багато проєктів, які дійсно заслуговують уваги. За результатами міжнародного журі конкурсу RIME Awards 2020-2021 кращим проєктом приватного будинку став Vivaldi House. Перше місце у проєкті ЖК бізнес-класу посів житловий комплекс Fine Town, проєктне бюро Архіматика. А найліпшим екопроєктом виступило сусідство у Кротошині, проєктна майстерня Біляєвих. При цьому у дизайнерських трендах цього року залишається інноваційність. Багато архітекторів у конкурсі представили роботи у медіадизайні. Та, безперечно, найголовнішим у виборі інтер'єру залишається власний смак. Бо все індивідуально, підкреслюють фахівці. Тетяна Остролуцька, Юлія Рибчинська, Марія Гречко, Наталія Атлас. Новини «Правда тут».